усе задля наближення перемоги. Сухополов'янська громада вчергове передала допомогу на фронт. Цього разу допомогли продуктами харчування, засобами гігієни та солодощами. Долучилися вчергове до зібрання допомоги нашим військовослужбовцям, які зараз боронять суверенітет, територіальну цілісність і нашу незалежність на сході та півдні нашої держави. Приурочили ми це до Дня Конституції, до державницького важливого свята. В черговий раз приїздимо сюди, наша команда вирушає, як і багато років поспіль, вирушаємо з допомогою волонтерською в зону бойових дій. В черговий раз нам передає Сухополов'янська громада. Ми щиро дякуємо всім мешканцям Сухополов'янської громади за небайдужість на протязі такого вже довготривалого часу. Передавати допомогу тим, хто захищає нашу державу, будуть волонтери з громадської організації «Патріот Прилуки». Сьогодні вони завітали до Сухополов'янської ОТГ, а вже найближчим часом доправлять вантаж на схід та південь України у найгарячіші точки фронту. Буде бахмутський напрямок, Бахмут, Угледар, Мар'їнка, 30-та бригада, 72-га бригада і наша територіальна оборона 164-та. До збору долучились усі округи. Люди активно збирали усе, що необхідно військовослужбовцям. А це продукти, що можна довго зберігати, питна вода та інші речі. Це допомога вкрай необхідна хлопцям, так як фінансування на ближчих до позицій не постійне, з переривами, так як бойові дії, і це дуже така вагома допомога, тим паче вони розуміють, що їх не забувають, за них пам'ятають, їх провідують. Долучилися всі без винятку наші старостинські округи, мешканці нашої громади, суб'єкти господарювання, працівники нашої сільської ради, бюджетні установи, комунальні. Всі активно долучилися до збору цієї допомоги, складовою якої є продовольчі товари, промислова група товарів, те, що зараз нагальне потребують хлопці в умовах проведення бойових дій. Сухополов'янська громада допомагає нашим військовим на постійній основі. Збирають кошти на військове обладнання, автівки. Волонтери плетуть сітки та кікімори. Особливо, коли почалося повномасштабне вторгнення, Сухополов'янська громада долучилася і в закупівлях і тепловізорів, і квадрокоптерів. Тут якби так широко розвернули вони цю діяльність по поводу збору на технічні засоби для якраз в основному це для нашої територіальної оборони, нашої частини Прилуки. Ключове наше завдання сьогодні надважливе, першочергове допомога Збройним силам України. Разом гуртуємося, наближаємо нашу перемогу, що є для всіх нас надважливим завданням на сьогодні. І щоб хлопці постійно відчували нашу підтримку і турботу нашої громади, що ми піклуємося, підтримуємо наших хлопців, земляків, які героїчно сьогодні боронять і докладають зусиль, щоб звільнити нашу країну від цієї рашистської наволочі. Тому працюємо далі по підтримці Збройних сил України. Разом ми сила, разом до перемоги. Захисники відчувають підтримку громади. В свою чергу Сухополов'янський сільський голова Денис Росовський дякує жителям громади за активну волонтерську діяльність. Хотів би подякувати всім, хто долучився до збору цієї допомоги, старостам старостинських округів, суб'єктам господарювання, мешканцям нашої громади, працівникам нашої сільської ради за те, що чергово об'єдналися, долучилися до збору допомоги. І як результат, сьогодні ми цю допомогу відправляємо хлопцям на схід та південь нашої країни. Щиро дякуємо всім, хто долучається до таких зборів. Слава Україні!